пояснення справжніх причин зірвання спецоперації. Слухаємо. Нічого нового, я думаю, я сьогодні не сказала. І коло осіб, з якими я спілкувалася, з огляду на питання, знову ж таки, не буду деталізувати, які сьогодні були, воно доволі вузьке. І мені б дуже хотілося, щоб серед цього вузького кола були допитані і голова Офісу Президента, і сам Президент, і, що важливо, з задіюванням поліграфа. Я зацікавлена, як кожен громадянин нашої країни в чесному розслідуванні цієї справи. І подвійно дивно, що сьогодні ми з вами стоїмо перед Державним бюро розслідувань щодо справи, яка за свідченнями одного із головних людей в нашій країні, як пана Єрмака, якої не було, і пана Зеленського, який нараз шляхом соціальних мереж і сторінок в офісі щодо Офісу Президента теж про це говорив. Тому ми сьогодні фактично, я давала свідчення щодо справи, якої за думкою влади не існувало. Нагадаю, саме Соколова оприлюднила плівки щодо можливої спецоперації СБУ. Нібито українські спецслужби рік готували перехоплення, однак все зійшло на нівець, коли силовики доповіли про це на Банковій. Минулого тижня на допиті в слідчих побував і журналіст Юрій Бутусов. Назвав провадження суцільним парадоксом. Раніше генпрокурорка Ірина Венедіктова зазначила, що ДБР порушило кілька справ через зірвання можливої операції щодо вагнерівців. Йдеться про інцидент в липні-серпні цьогоріч, коли в Білорусі затримали понад 30 російських найманців приватної військової компанії «Вагнера». Дехто з них воював на Донбасі у лавах окупантів. Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму, з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаю. Вітаю вас. Допити у цій справі журналістів. Чи вони допомагають проливати світло, враховуючи, що журналісти мають право не розкривати свої джерела, які їм надали інформацію. І, вочевидь, ту інформацію, яку їм джерела надали, вони вже її оприлюднили. Тобто, все, що в них було. Що можуть нового повідомити журналісти, чи ефективний взагалі от допит людей, які просто отримали інформацію і оприлюднили? Ви знаєте, все залежить з того, які завдання на сьогоднішній момент ставлять слідчі органи перед собою. Якщо вони ставлять перед собою завдання просто формально підійти до цієї справи, то вони, звичайно, будуть викликати журналістів, ставити їм ні про що не значащі питання, на які вони отримують, в принципі, ті самі відповіді, які вони могли отримати і в засобах масової інформації. З іншого боку, якщо дійсно ставиться питання про розслідування справи, то для цього необхідно, я тут погоджусь, мабуть, з Ніною Соколовою, що треба було викликати тих осіб, які могли бути причетні до цієї справи. Але треба не виключати ще один важливий момент, який має бути у цій справі, який обов'язково має бути, особливо для людей, які скептично ставляться до цієї справи. Ми не маємо виключати, що, наприклад, слідчі на сьогоднішній день намагаються дослідити, звідки саме відбувається, можливо, це зливі інформації був для журналістів, і, можливо, ця інформація не відповідає дійсності, тому що дуже багато джерел говорить про одне, дуже багато джерел говорить про інше, і в цьому випадку варто все-таки, мабуть, зрозуміти, я б хотів би почути офіційну, мабуть, позицію, чи проводиться, наприклад, розслідування, якщо дійсно влада заперечує це питання, чи проводиться розслідування, яке стосувалося того, звідки журналістам отримується ця інформація. Тобто ми бачимо, чуємо інформацію про те, що за журналістами слідкують, що за ними слідкують, наприклад, представники якоїсь служби безпеки. Але давайте пояснимо, якщо це дійсно відбувається розслідування справи, якщо влада на сьогоднішній момент виступає з позиції того, що цього зливу не було, тобто, що все було нормально і вся ця діяльність російських спецслужб, то давайте надамо інформацію про те, що на сьогоднішній момент відбувається відслідковування джерел інформації, які були надані журналістам. Бо якщо ми просто візьмемо відкриті джерела, ми побачимо, що дуже багато інформації, яка на сьогоднішній момент випливає, та, що стосується цієї вагнерівців, події, які пов'язані з ними, це інформація першоджерелами, в них виступають, на превеликий жаль, телеграм-канали, які фактично не можуть бути, скажімо так, обґрунтованим першоджерелом. Та інформація, яка на сьогоднішній момент з'являється в засобах масової інформації, вона не може бути. Розумієте, це все є інформація для публіки, а інформація для слідчих, вона має носити зовсім інший характер, і вона має полягати, наприклад, в тих документах, не в копіях тих документів, які презентують, а, наприклад, в оригіналах. Бо щодо останнього документу, який був презентований Бутусом на початку цього тижня чи всередині минулого тижня,
якщо не помиляюсь, про розсадку вагнерівців в літаку. Там є дуже багато питань до цього документу, в тому числі питання щодо дати виникає, чому там стоїть дата 15 числа, хоча на 30-те, щоб вони мали вилітати 30-те, хоча ті, хто говорить про зрив операції, говорять, що 24-го числа перенесли на 25-те число. Друге питання, чому там прописані вагнерівці, хоча це ми, розумієте, з вами спілкуємося, називаємо їх вагнерівцями. Там не були лише члени приватної військової компанії, тому їх варто називати або підозрюваними, або злочинцями, якщо це розслідувані справи, або членами дійсно приватних військових компаній. Дуже є багато питань. Я, на превеликий жаль, не можу навіть сказати, коли буде поставлена крапка в цих питаннях, тому що дуже багато є поглядів на цю сторону, і навіть суд, якщо відбудеться за цими питаннями, ми розуміємо, що немає довіри до правоохоронних систем. На превеликий жаль. Щоб з'ясувати інформацію, ось ці, і в тому числі запитання, які ви ставите зараз в етері, щоб з'ясувати їх, кого потрібно допитувати? Ми бачимо, допитують журналістів, так? Але серед журналістів оприлюднювали певну інформацію. Фігурантами можливої справи, можливого якогось розголосу інформації є, принаймні, зокрема, ті люди, які були на нараді, якщо вона так була ось такою, як про неї розповідають, так, той склад, то хтось має бути допитаний із них. Тобто, який коло осіб має приходити на допит, і чи зможемо ми взагалі це побачити, зокрема, дійсно, там тих же перших осіб, голову Офісу Президента, про якого говорила і Ніна Соколова, і який якраз до нього основні закиди в його сторону і відбуваються? Ви знаєте, я думаю, що ми не побачимо цього. Ми не побачимо цього, тому що з одного боку я не бачу особливого рвіння, так би мовити, слідчих досліджувати і запрошувати на допит перших осіб у державі, в тому числі і неформальних перших осіб, якщо ми говоримо про пана Єрмака. По-друге, звичайно, тут виникають питання, які стосуються того, що це все це розслідування, воно дійсно носиться такий секретний характер, бо йдеться все-таки про доступ до секретних певних матеріалів. І я гадаю, що дуже багато для публіки не буде повідомлено. І саме тому в кінцевому результаті, на превеликий жаль, ніхто не отримає, знаєте, спільного знаменника ми не знайдемо. Тому що немає довіри навіть ні до ДБР, ні до правоохоронних структур, ні до суду. Навіть якщо ДБР в кінцевому результаті, за результатами розслідування, прийде до того, що це була справа фальсифікована, тобто це був злив якоїсь інформації з боку російських спецслужб, це не повірить частина українських громадян. Якщо вона прийде до інших висновків, це не повірить друга частина українських громадян, тому що вже дуже багатьох українських громадян сформувалося своє ставлення до цього питання. Тому міг би поставити дійсно якийсь незалежний суд в цьому якесь рішення, якусь останню крапку. Але, на жаль, у нас навіть незалежного суду немає, тому що у нас реформи, які відбуваються, вони гальмуються з самого початку. І навіть судова реформа, яка вже проголошується дуже давно, і на яку ми сподіваємося дуже давно, вона все-таки ніяк не відбувається на сьогоднішній момент. Тому питання тут значно глибше, і питання, мабуть, не стільки в довірі до представників влади і в довірі до того, що от конкретно цій справі, а питання тут в довірі до правоохоронної системи, до тих наслідків, до тих результатів, які будуть винесені на гора за результатами цього розслідування. Пане Богдане, цікавить такий момент, власне, з цими допитами і з офіційним запереченням від голови Офісу Президента, від СБУ, що такої не було спецоперації. Але ж, якщо ми подивимося на статтю, за якою викликають на допит, пані Ніна Соколова це публікувала, то це за фактом можливого розголошення відомостей, що становлять державну таємницю. То що ж це за такий колапс? Чи наступає, чи самі собі на хвіст? Якщо провадження є, а спецоперації не було, це факти один одне виключають, скажімо, чи ні? От цей колапс, можете пояснити? Ви знаєте, мабуть, питання все-таки більше до юристів, ніж до мене. Але я хочу сказати, що наскільки я розумію, що є рішення Шевченківського суду, який мав примусив порушити відповідну кримінальну справу за відповідними статтями. Тому тут я гадаю, що питання до самого суду має відбуватися, ніж до якогось протиріччя в тому, чи дійсно це була справа,
чи дійсно є така справа, і чи дійсно вони наступають собі на ноги, і чи дійсно є невідповідність, про яку ви говорите. Бо, наприклад, якщо мою точку зору на це питання, то якщо ми говоримо про Офіс Президента на сьогоднішній момент, і чи є він зрадником, чи не є зрадником, то давайте розглянемо, розтягнемо цю ситуацію на всю ситуацію, на весь простір. І ми побачимо, наприклад, що... З самого початку операція дійсно була дуже, якщо ми віримо в неї, дійсно вона була дуже амбітна. Вона була настільки амбітна, бо проводилася на території іншої країни, на території країни-агресора. Як таких операцій до цього не проводилося такого масштабу. Якщо щось і проводилося, то ці операції проводилися на території окупованого Донбасу. Наскільки ми пам'ятаємо, водили звідтіля, наприклад, тих же ж бойовиків для того, щоб віддати їх під суд, але потім віддавали. Тобто не було цього. І за великим рахунком, з самого початку мало було поставлено питання перед президентом, чи варто проводити взагалі таку операцію. І мені здається, що президент, наш президент, який дуже налаштований на те, щоб проводити якийсь діалог з Російською Федерацією, з самого початку дав би відмашку не проводити такої операції, але це відбулося десь посередині. Тобто спочатку нібито вони були такими патріотами, а потім перестали бути патріотами. От тут виникає, розумієте, тут якесь системна проблема виникає, бо на самого початку я не бачив бажання, наприклад, цієї влади проводити спецоперації на території Російської Федерації. Ну і плюс дуже багато є певних несостиковок в тих показаннях, які на сьогоднішній момент видають ті, які виступають за те, що це таки відбувся зрив з цієї спецоперації. Принаймні, якісь висновки зможемо почути від ТСК, яка створена в Верховній Раді, і точніше рішення про неї, так? Принаймні, можливо, це будуть якісь політичні висновки, утім, там принаймні можуть з'ясувати якісь секретні дані і вже їх окремо якось дозовано видати суспільству. Також будемо аналізувати їх, можливо, разом з вами в наших наступних етерах. Дякуємо вам за те, що долучилися. Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму, був з нами на зв'язку. Ми також